Отже, друзі, всіх вітаю. Ви на каналі Хавуть Ньюс. Сьогодні хочу поділитися з вами, як пофіксити баг, коли вас не впускає у гру. Я подивився одного такого цікавого блогера, містер Антибіотік, what you are. Тому давайте за дяку те, що він вирішив цю проблему. Якщо, звісно ж, я цей відеоролик випущу і Wargaming його не вирішить, то хочу попросити у вас підтримати цього гравця підпискою. Посилання ви знайдете в описі, і давайте зараз розберемося, як пофіксити той баг, коли вас не впускає взагалі у гру. Вас просто вісить завантажувальний екран. І плюс, якщо у вас була така проблема, коли ви граєте в мирний, тільки зайшли, доїжджайте до бази противника, тобто до ботів, і вас викидає з гри, як було в моєму випадку. Але я свій випадок пофіксив таким чином. Просто видалив гру і встановив її заново. Хоча натискав відновити, перевірка цілісності і так далі, була куча маніпуляцій, програвся на стрімі дуже багато часу. Кого цікавить ця інформація, можете вімкнути перший стрім по мирному 13, можете там все подивитися. Я цілу годину сидів, грався, не знав, що зробити, поїхав грати в рандом. Зараз дуже швидко все ми розповідаємо, не будемо затягувати цей відеоролик, тому що немає сенсу. Для того, щоб ви зрозуміли, в чому інформація і як загальному її пофіксити. Дивіться, відразу хочу вам розповісти, що вас закине ось в такий екран. Ось, ну, наприклад, ось таке розширення, да, у вас, я вам зараз навіть покажу, яке розширення у вас буде. У вас розширення може кинути, наприклад, на 1024x768, на 1600x900, на будь-яке це розширення вас кине. Але не потрібно засмучуватися. Я вам зараз покажу, що потрібно зробити для того, щоб перейти на таке розширення, а потім зробити таке розширення, як у вас монітор. Для початку вам потрібно буде згорнути свою гру або вимкнути її краще, тому що у вас ось тут буде таке вікно, і в цьому вікні ви не зможете активувати її. Закриваєте свої тунчеси, потім у вас тут буде така стрілочка, і тут вилізе вам три вікна. Натискаєте 32-бітну систему, і потім заходите у танки. Вас закине в танки в будь-якому випадку. Але закине на іншому розширенні. Так, відповідно, буде некомфортно, тому що танк у вас буде отаково, наприклад, або там буде все дуже зжато, тобто тут будуть у вас екіпажі, тут це, танки аж отутово, тобто розширення буде дуже слабке. Ми швиденько заходимо в налаштування, натискаємо там повноекранний режим. Якщо у вас, наприклад, у віконному або віконному без рамки повноекранний, обираємо своє розширення, ви повинні подивитися це у налаштуваннях свого монітору, яке у вас розширення. Тому що розширення є різні. 1024 є, 1600x900, 1680x1050 і так далі. Обираєте те, яке вам потрібно. Я набираю ось таке, тому що це в мене таке. Натискаєте застосувати, гаразд, і у вас становиться ось таке розширення екрану. І все, відповідно, ви можете грати в мирний 13, вас все запускає і все класно. Я не розумію, чому Wargaming взагалі тягне з цією проблемою, тому що вони обіцяли нам на другий день, коли вийшов мирний 13, запустити мікропатч, але мікропатч не вийшов. І що робити? Невідомо. Гравці вже сидять третій день, дупля не ловлять, чому у них не запускається гра. Але більш за все, що Wargaming не підтягнули просто файл 64 біта до мирного 13, і мирний 13 не запускається ні в кого. У кого в загальному не підтримується ця вся двіжуха. Якщо у вас все універсально, там залежить все від Windows, від вашого програмного забезпечення і так далі. Тому я думаю, що рішення вам допомогло. Якщо ж воно відповідно вам допомогло, то напишіть коментар, підпишіться обов'язково та влупіть вподобайку. Підписатися потрібно з усіма сповіщеннями. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.